Під лавкою викопали чи що? Не під лавкою, а достойний жених нашого сусіда Нахимка, синок. Та я ж його не знаю. Ніколи навіть і вічі не бачила. Точно, то не страшно. Коли приїде, познайомитесь. Тільки ж любить попросити. От коли він приїде, ти ж його по-людському прийми. Бо я не знаю, що це помітала. І ще спать хотілося. То я піду відпочину, а ти ж його прийми як треба. І гляди мені, коника ніякого не викинь, бо я тебе знаю, жартівниця. Отже ж налагодив чортяка того жениха. Ну, постривай, я тебе прийму по-своєму. Будеш знати, як не прохати в чужу хату лізти. Приїхати. О, жених!
бо я зараз не збираюся. Як не збираєтесь? А жених? Ну, отож. Отож його й треба якось дихатись. Того жениха. Дихатись? Ну? Та чого вдома з ним розбалакувати? Він як прийде, і я його за хвіст там вчереду. Ага. А якщо мій батько, то тебе за хвіст і вчереду, га? Та ні. Вчереду я не хочу. Стривай! Отож його й треба здихатись так, щоб ніхто ні про що не здогадався. Слухай, Оберечку, а якщо ти та задягнешся панночкою? Я панночкою? Ну? Перед ним і
Пані ваші вдома? Вдома. А що ж вони роблять? Пані сплять, а панночка в горницях мухловить. Як то мухловить? Як? Отак. Піма муху, тоді очі виєкриться, пустить по столу та й дивиться. Як же ж то муха без крилець по столу стрима? Ай-яй-яй-яй-яй. Бідна муха. А що ж паличкам робити від скуки? Тільки мухловити. А так, і забава гарна, і доказ доброї чули душі. Чи не повернути мені назад голоблів? Ну чого так швидко? Стривайте. Ви трошки посідьте, а я зараз панночку покличу. Стривайте. Перш скажіть, як вона ця мухоловиця? Хоч на вроду гарна? Ну, звісно, гарні. Тільки не вам сказано, ніс у неї трошки на картоплю скидається. Ніс? Картопля? Значить, красуня! А вже ж! А що ж у неї? Ще гарно. Ще? А, ну ще. Ще вони настрижені. Стрижені? Ну. О, господи. Ну це ж вона про себе так каже, що вони Анархістка. Ні, не анархістка. А як же це? Суфра? Згадала. Метафлістка. Як? О, розумію, розумію. Нігіліст. Ну так я ж так і кажу, чи якась тут собі негалістка. Боже, яке страшніше. Чого ж так пізно? О!
Коли вам так хочеться, то от. Спасибі. Тепер сідайте. Та ні. Мабуть, та сідайте. Побережно, панночко. Бо ви мені всі печінки розіб'єте. А далі що? А тепер мерсікайте. Я? Мерсікайте мені ручку. Мені треба вам сказати мерсі. А як я вам скажу мерсі, коли ви мені ручки не мерсікаєте? Нате, мерсікайте. Мерсікайте швидше. Ну і ручка ж цієї, панночки. Невже вона тільки що свинюшник чистила? Мене вже рука заболіла держати. Чого ви не мерсікаєте? Я знаю, де ніколи нікому не мерсікаю. Натою краще мою поморсікайте, бо вона, певно, чистіше за вашу. Треба мерсікати, бо наказує. Кушайте на здоров'я. Мені вже час. Треба йти. Е, ні. Я вас нікуди не пущу. Зараз паню встануть. Будемо пити чай. З оселедцем. Як? Чай з оселедцем. Як чай з оселедцем? Ми не пили. Ні. А я дуже люблю цю штучку. Чай солоний, а оселедець солодкий. І виходить дуже смачно. Ой, мені вже нудно. А яка у вас погода? Та погода. В мене на душі, на серці грім, блискавка, буря. А що ви любите? Та я все. От тільки, оп! Дурних паничок не люблю. А я люблю гречану кашу з салом. А ще люблю квашу. Ось наша кухарка дуже добру квашу робить. Мені вже треба йти. Бо в мене від вашої каші вже живіт розболівся. Та плюньте на живіт. Я вас нікуди не пущу. Пустіть, бо живіт болить. Пустіть, ба! Опригнув, не наче косів бок. Ну що? Ту. Де він? Утік, живіт розболівся. Ой, Боже мій. Що ж це наробила? Сама своїми руками щастя своє занапастила. А він такий гарний, такий хороший. А я жартуватись думала. От розбили, панночку. То не хотіла жениха, тепер раптом захотіла. То що ж це він зовсім утік? Повернеться, адже ж його капелюх. Ось, ось. Ось, іди ти! Ось! Поборницю, Оберку! Поборницю! Ха! Оце так, панночка! А що б ти сказилася? А я дурноголовий свататись по ліс! Повірив тій старій бригусі! Те ж мені пані каже! Моя дочка хороша, розумна. А щоб ти з нею на першій сині повісилась? Ну, стривай, я тобі віддячу. А якщо я її зараз насилю? Візьму, та й женюсь на її наймості. А чого мені? Вона... Така розумна, така хороша, як квіточка. Якби мені її побачити. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
приємно. Зірочка, слухайте. Виходьте за мене заміж. Ой, Господь з вами, паничу. Що це ви таке кажете? Не шуткуючи. Я хочу вас сватати. Мене? Просту дівчину? А панночка? Хай вона сказиться собі, ота панночка. Я вас покохав, а не її. Але ж я бідна. А панночка багаті? Нехай вона подавиться одним багатством. Мені не багатство потрібне, а ваші оченята, як тривночок. Ваші брівоньки, як шнурочок. Ну що ж, согласна? Ну хай так, согласна. О, моя люба Україна. Здравствуйте вам! Здравствуйте! Геть від мене! Бо я за